Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Дені 3D. Ми продовжуємо кар'єру українського тенісиста в грі Top Spin 4. Сьогодні півфінал в Кубку Девіса з Енді Мюррем. Ми граємо, а точніше, Україна проти Великої Британії. Давайте подивимось, кого пройшли ми, кого пройшов Енді. І так, в першому раунді ми пройшли Дуду Батісту з Бразилії, потім в чвертьфіналі обіграли Жиля Сімона з Франції, а Енді Мюррей в свою чергу в 1/8 виграв у Деяна Вукоєвича з Хорватії та в чвертьфіналі обіграв Енді Родіка зі Сполучених Штатів Америки. І тепер у півфіналі Дені 3D, Енді Мюррей або Україна, Велика Британія, а в іншому півфіналі Швейцарія, яку представляє Роджер Федерер, та Сербія, яку представляє Новак Джокович. Ось такі півфінальні пари, і я думаю, що можна нагадати собі скіли Енді Мюррея. Ось вони: фохенд прекрасний, 84, бекхенд 74, подача 55. Це все брехня. Сила, витривалість, швидкість, рефлекси, все як і раніше. І давайте подивимось. 4-2. 4-2. По особистим зустрічам ми перемагаємо. Але знаючи Енді Мюррея, який постійно нас обігрує на важливих турнірах, то це завжди небезпечний суперник, особливо на рівні складності експерт, на який ми граємо. І так, він виграв Австралію в цьому сезоні, якраз у нас у фіналі, і далі у фіналах не грав. Знову він в півфіналі, знову він з нами, і подивимось, хто ж кого переможе. Зараз у нього найгірший рейтинг за рік. Він, дивіться, в тому році був першим, потім став другим, третім, і зараз п'ятий у світовому рейтинзі. Так, перевіряємо експерт, все чудово, і я думаю, що ми можемо розпочати. І давайте ще подивимось. Новак Джокович. Новак Джокович – це чинний чемпіон, тому він захищає свій титул. В півфіналі зустрічається з Роджером Федерером. Але нас зараз це не цікавить. Нас цікавить саме наш матч. Подивимось, як ми зможемо протистояти знову британцю. Чи зможемо ми його виграти, а у нас і немає іншого вибору. Треба вигравати Кубок Девіса. І проводиться він в Гамбурзі. Ось наші герої. Енді Мюррей та Дені 3D. 6 перемог, 2 поразки в міжнародних матчах у Енді Мюррея, і у нас 3 перемоги, 1 поразка. В Кубку Європи ми були в півфіналі, зараз тепер знову в півфіналі, але в Кубку Девіса вже в світовому турнірі, і побачимо, як це все буде. 3 сети, нагадаю, по 6 геймів максимум. Наскільки я знаю, в третьому сеті тут немає тайбрейка. Хоча можу помилятися, і ми перші на подачі, тому дуже уважно. Я думаю, треба, як завжди, наша тактика, дуже уважно на свої подачі і по можливості брати чужу. Давайте розпочнемо. Переподача, одразу ось так ми розпочинаємо. І б'ємо в аут. 0-15. Початок не дуже гарний. А наступна подача ейс. По 15. І ще один ейс. Я думаю, що цей компонент ейси і взагалі подача, це буде надважливіше, найголовніше, мабуть, в цьому матчі, і не можна провалювати свою подачу.
40-15, виходимо на геймпоінти. Аут. Так, аут, і ми беремо свою першу подачу. Поки що не розбігався Енді Мюррей, воно видно. Та і наш тенісист входить в гру. І дуже важливо було взяти свою подачу. Подача британця. Нуль 15. Розпочинаємо цю подачу непогано. Ну і як? На жаль. Укорочений не вийшов, хоча все начебто правильно робили, але, на жаль, в сітку. Аут від Мюррея. Помилка і 15-30. Уявляєте, якби у нас пройшов цей укорочений. Ну і... Коронний удар Енді. 30-30. А тепер укорочений проходить. І це означає, що у нас перший брейкпоінт. Головне його зараз реалізувати. 15 ударів було в розіграші. Поки що найдовший розіграш в матчі. Ну і тут треба було на виліт бити, або взагалі не забігати під фохенд. Відігрує брейкпоінт Мюррей. І ще на один виходимо. Може бути другий гейм вже визначальний. І беремо ми подачу Мюррея. Одразу беремо. Чудово. І тепер у нас просте завдання. На папері просте. Брати тільки свою подачу і побачимо, наскільки воно буде важке на практиці. Ого, як подали. Ну, знову, надія на удар на виліт, але нічого не вийшло. Нуль 30, як же ж погано.
на протихід. Мюррею і 15-30. Треба ейс. І нормально. 30-30. Починаємо нормально подавати. Але от з першого квадрату не йде. І на брейк виходить Мюррей. Ейсом не даємо йому зробити зворотній брейк. 40-40. І давайте подавати, мабуть, ось так. Закручена подача, яку не приймає Мюррей. І в ноги прийняв нам британець. Знову дьюс. Прекрасна кручена подача, яка виносить за корт Мюррея. Більше у нас. І таки захищаємо подачу. 3-0, але не все так класно, як зараз на рахунку. 3-0 – це лише один брейк, тому перевага оманлива. Прекрасно розіграна комбінація короткими кросами і 15-15 на подачі британця. Не йде у Енді перша подача з першого квадрату. І даблфолд. Прекрасна подвійна помилка. 15-30. П'ятнадцять-сорок, подвійний брейк. Оце вже може бути класна перевага, якщо ми цей брейк реалізуємо. І вау, ай-яй-яй, біля сітки зіграли дуже погано. І ще одна спроба є. Ні, ні, не змогли. І він виходить на геймпоінт. Шкода, дуже шкода. Але ми ще поборемось за подачу британця. Дюс. Смеш! І точний смеш! І таким чином іще один шанс взяти подачу Енді Мюррея. Ну, це треба реалізовувати. Ну, скільки можна?
Ох ти, нічого собі удар у Енді. Знову Дюс. І ще один шанс. І ще один шанс. Ну треба реалізовувати. Ну скільки? Ну, вже четвертий, так, за цей гейм. Брейкпоінт. І ні. Таке враження, що це може бути переломним геймом. Для Мюррея переломним, а для нас вирішальним, якщо ми виграємо його. І не влучає. Не влучає українець. Скільки ми вже граємо цей гейм? Четвертий гейм в першому сеті. Не знаю, тільки він, мабуть, хвилин 7 вже. Триває. І аут. На жаль, тут немає, як в справжніх трансляціях показують game duration, тривалість гейму, але було б дуже цікаво подивитись. Ну, я думаю, що він скоро закінчиться, бо ми не реалізовуємо свої шанси, а Мюррей, я думаю, не збирається, так, не збирається іще надавати їх. 3-1, і наша подача. На виліт треба пробивати в таких ситуаціях, а якщо не на виліт, то ось як було в попередньому розіграші. Але тут ейс нас рятує. Ось про що я казав, про переломний попередній гейм. Бачите, тепер подвійний брейкпоінт у Мюррея. І добре, що з другого квадрату ми кладемо ейс. 40-40. І ще один ейс з другого квадрату. Прекрасно, прекрасно. Останні 4 розіграші ми провели і захистили свою подачу. 4-1. Відігравши 2 брейкпоінта. Але нагадаю, що Енді Мюррей на своїй подачі відіграв 4 брейкпоінти. Ау! На жаль, 15-0. Нарешті, на виліт, вийшов цей удар під фохенд, коли ми забігли. 15-15. Аут. Аут. Прекрасно. Прекрасно.
30-30, на жаль. І коротким на короткий, відповідає Енді Мюррей, і, звичайно, він його робить краще. І ні. Не зачепили за подачу Мюррея, 4-2. Наша подача. Думав, що він до сітки побіжить, а змінити тип удару вже неможливо. .195 ми подали, і якимось чином Мюррей прийняв іще і так круто. І ще один ейс з другого квадрату. І прекрасно. 5-2. Але перевага лише в один брейк. Було б непогано зараз ще один брейк зробити і подавати в другому сеті. Першими. Да я! І кидає ракетку наш тенісист. Ну це звичайно, ну як можна було з такої подачі, з такої позиції, точніше, промазати. Подивіться, ми вгадали, куди буде пробувати Мюррей, і як тут не влучити, не зрозуміло. Та не Мюррея треба було показувати, треба було нашого тенісиста показувати, як він зреагував на цей удар. 30-0, британець попереду на своїй подачі. Сорок-п'ятнадцять, ще є якісь шанси у нас. 20 хвилин вже триває матч. Ну, це взагалі. Гейм помилок від українця. І подаємо на сет. І ще один ейс. Черговий ейс і подвійний сет-пойнт.
Перший сет за нами, 6-3. З одним брейком виграємо. І це дуже важливо і дуже добре, що ми виграли перший сет у Енді Мюррея. Зараз побачимо статистику. Помилок багатенько, як на мене. Особливо з укороченими. І ось найкращий розіграш. Найкращий розіграш в сеті. Зі смешем. Це десь на початку сету було. І так, 21 хвилина витрачена на перший сет. 70% першої подачі, виграно на ній 71%, 50% на другій. 10 ейсів, жодної подвійної, 33 вінера, 13 невимушених помилок. Це багато. Один з 6 брейкпоінтів ми всього реалізували. 2 з 9 виходи до сітки. Уявляєте, як ми погано граємо. І 38-31 загальновиграні очки. 6-3 перший сет. Все одно ми перемогли в першому сеті. І тепер починає другий сет вже британець. Нам дуже допомогло, що ми першу подачу Енді Мюррея виграли. І тоді вже не упустили свої. Хоча були брейкпоінти у Мюррея. Нас рятував другий квадрат з його ейсами. 15-0. У Мюррея є гарний шанс вперше вийти вперед в цьому матчі. По 30 чіпляємось потрошку за подачу Мюррея. Не хочеться виводити його вперед. І виходимо на брейк таким прекрасним косим ударом. Короткий косий крос і 30-40 брейкпоінт. Ох, який зрив, ну як же ж так, в такий важливий момент зриває удар наш тенісист. Була перевага на нашому боці, але ми не скористалися нею. Більше у Мюрре. І все. Вперше Мюррей виходить вперед, 1-0. Але нічого. Звичайно, це заряд йому психологічний, але свою подачу треба тримати в будь-якому разі. Прекрасний другий квадрат. 30-0. В останній момент забіг під фохенд наш тенісист. 40-0. Ризикнув, але виправдав. І ще один ейс з другого квадрату. В нуль беремо свою подачу. І намагаємось зробити брейк. Один брейк у нас був, але потім був зрив удару. Дуже прикрий. Непогано рухається по корту українець і таким чином виходить на зручну позицію для удару. 0-15. Fifteen all.
30-15. Британець перехопив ініціативу. І наш коронний бекхенд в діагональ, в довгу діагональ. 30-30. І ще один коронний, і ще один брейк. Ну, головне не зірвати удар. І перша подача не йде у Енді Мюррея. І як, який подарунок від британця, подвійна помилка на брейку. Він дарує нам свою подачу. І 2-1, українець виходить вперед на подачі Дені 3D. З першим квадратом треба щось робити, бо... ніякої переваги з подачі немає. Намагались ми крутити в діагональ і надавали собі перевагу, але якось пристосувався. Мюррей пристосувався до цих подач. Ми повернулись в центр, але все одно нічого не допомагає. Гарно прийняв Мюррей нашу подачу з другого квадрату. І ніякої переваги у нас не було. Давайте спробуємо знову в діагональ крутити. Так, чудово, 40-15. Перекрутили, на жаль, перекрутили. І бачите, одразу з другої подачі атакує Енді Мюррей, але треба ось тут було краще пробити. І тепер ми біля сітки, і нас, звичайно, переграють, бо ми почали панікувати. Ми також вміємо дарувати розіграші. І 40-40. Ей, з першого квадрату. Вчасно. І ще один ейс, прекрасно. І забрали одразу подарунок свій двома ейсами. 3-1 в другому сеті. Подача британця. Не добіг наш тенісист. 15-0. Перша подача не йде у Енді Мюррея. І чітко влучає в куточок. Енді Мюррей, 30-0. Тут буде важко зачепити за його подачу. Все правильно розіграв українець.
Ой-ой-ой, винесло якось за корт. Ну не за корт, а в правий бік потягнуло нашого тенісиста, і вся перевага, яку він здобував через цю помилку, пішла. Три-два на подачу українець. 15-0. Ейс. 30-0. Сорок нуль. І подача з другого квадрату. Ау, ну як? Не приймає. Не відіграв м'яч після такого потужного удару українця. І 4-2 на подачі Енді Мюррей. Ми ведемо з одним брейком. Нагадаю. 15-0. Нерозумно. Дуже нерозумно, 30-0, Енді Мюррей попереду. Свічка проходить. Я б не сказав, що вона ідеальна була, але ми залишились надовго біля сітки. Ау. 4-3. Коронний удар зліва. 15-0. І ось такий короткий, косий, 30-15. Щось з другого квадрату не йде. По 30. Виграємо поки що з подач з першого квадрату. Аут! Так. Прекрасний укорочений біля сітки. І захищаємо свою подачу. 5-3.
5-3, і Енді Мюррей може програти матч уже на своїй подачі, і це було б просто прекрасно і ідеально. Якби він почав помилятися дуже сильно, або наш тенісист пробивав неймовірно круто. Ні, Мюррей не віддасть йому свою 15. подачу. Все буде вирішуватись на подачі українця. Сорок 15. Так, все вирішуватиметься на нашій подачі. 5-4, ведемо з брейком, подаємо на матч. І зараз дуже уважно. Кожна подача. Заглючив тенісист. 0-15. Аут. 15-15. Тридцять 15, і давно щось не було ейсів з другого квадрата. І у нас подвійний матчпоінт. Подвійний матчпоінт. У українського тенісиста Дині 3D проти британця Енді Мюррея на Кубку Девіса. 40 хвилин триває матч. І давайте. Всі разом. Ні. 40-30. Другий квадрат. Давно не було ейсів. Важливий момент, в який треба цей ейс. Матчпойнт. І проходить інший коронний. Інший коронний, і це бекхенд в діагональ. Глибоко під лінію задню. 6-3, 6-4, і українець Дені 3D виводить нашу збірну до фіналу, де йому протистоятиме або Роджер Федерер зі Швейцарії, або Новак Джокович з Сербії. Найкращий розіграш сету. І це укорочений наш біля сітки. І зараз ми подивимося ще статистику. Статистику матчу, скільки у нас там ейсів, особливо цікаво, і невимушених помилок. Давайте глянемо. Важкий матч, дуже важкий. По рахунку, звичайно, от якщо так взяти і подивитись, 6-3, 6-4, що тут важкого було, але ви пам'ятаєте деякі гейми, в яких ми боролись
І як шальки терезів спочатку до українця, потім до британця. І дуже довго ми там грали. 66% перша подача, 74% виграно на ній, 54% виграно на другій подачі. 15 ейсів, жодної подвійної, 60 вінерів, 16 невимушених помилок, 2 з 8 брейка і 6 з 13 біля сітки. 69 на 58 загальновиграні очки. І ми виграли 6-3, 6-4, роблячи лише по одному брейку за сет. 40 хвилин ми витратили на те, щоб в черговий раз виграти Енді Мюррея. Прекрасний результат. І дивимось, хто буде у фіналі Кубку Девіса протистояти Дені 3D. І буде це Новак Джокович. Новак Джокович – чинний чемпіон. І це буде дуже важко. З Новаком Джоковичем я ще на експерті не грав. В турнірах... Давайте збережемо. В турнірах ще не грав, грав в товариських матчах, і він там шалений. Я вам скажу, його, от він, видно, що виріс. Так, експерт у нас стоїть, все нормально. Видно, що він виріс з рівнем складності. І давайте подивимось, нам не напишуть рахунок, звичайно. Але у фіналі Україна-Сербія, і це черговий фінал для нашого тенісиста, і черговий важкий матч. На цьому будемо закінчувати. В підтримку збірної України з тенісу ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Дені 3D. На все добре!